про ситуацію в Запоріжжі і в цьому регіоні. Говоримо зараз із нашим колегою, він же телефоном на зв'язку із Запоріжжя з нами. Колего, я вас вітаю, доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Ви знаєте, ось я так розумію, що після масових втрат, які сталися у Макіївці, у Шахтарську, в Чуваківці, російська пропаганда, вони, схоже, отримали вказівку більше давити на жалість, що, мовляв, злі українці незаконно і цинічно вбивають отих от русських мальчиків в трусиках. У офіційних повідомленнях тут на місцевих, на запорізьких помийках інформаційних стоїть просто якийсь гучний плач і сльози тут, що це військові злочини, бачите, тут скоюються. Ну от, якщо взяти атаку на Токмак 3 січня, там є відео, як виглядає цей туберкульозний диспансер після прильоту хаймарсів. Міноборони Росії повідомляє, що київським режимом був нанесен удар ракетами «Хімарс» по зданию больницы. Здание больницы никогда не использовалось в качестве военного объекта и выполняло только единственную функцию оказания помощи местному населению. В момент ракетного удара в больницу российскими военными и гражданскими медиками оказывалась помощь гражданским лицам, пострадавшим от артилерійських ударів ВСУ. От, знаєте, да, так можна уявити собі цю картину. О 4-й ранку там бігають московські військові медики і тільки і думають про те, як би надати якусь допомогу місцевому цивільному населенню, яке вони давно вже вигнали з усіх лікарень і не надають йому жодної медичної допомоги, а виключно своїм пораненим чмобікам надають нам допомогу. Ну, Генштаб підтвердив, що в результаті цього вогневого ураження по Токмаку втрати противника – це близько 80 людей з загиблими і пораненими. Тобто дуже добре прилетіло, от, і можуть тепер московити сидіти і плакати над цими, над результатами цього ураження. Тож уточнимо ще раз акцент – 80 осіб вбитими і пораненими. Ворог втратив Токмаку в результаті удару високоточним озброєнням з боку ЗСУ. Так, да, і прекрасно все прилетіло. І, до речі, Токмакська міська лікарня багатоповерхова, вона знаходиться там набагато подалі, вона стоїть ціла і неушкоджена. Може, вдасться її зберегти таке для ось цього цивільного населення, по якому там плачуться ці рашисти після звільнення. На Васильівку те, що прилетіло, да, спочатку заявляли, що там в комендатуру поцілило, потім почали виправлятися. І ось в офіційному повідомленні кажуть, що бойовики ВСУ нанесли удар по жилому дому в прифронтовому городі Васильівка. Об'єктом атаки був вибраний 4-етажний многоквартирний дом. Ну, тут люди зразу пишуть, що ніякий це не житловий будинок, це така установа гуртожиткового або готельного типу, в якій давно під охороною, там, під потужною мешкали рашисти. Є фотографії цього враженого об'єкта, і там на одній з фотографій люди питають, а навіщо це в жилому домі біля входу стрілецька позиція там обладнана мішками з піском, з бойницями і так далі. Це пожильці там від кого збиралися відстрілюватися ваші. Ну, результатів прильоту у Васильівку ми ще не маємо. Я думаю, Генштаб їх пізніше дасть. Я лише додам, що окупаційна безпосередньо російська, так звана влада, їхні представники, цей Рогов, він спочатку, так, не подумавши, мабуть, озвучив те, що загинуло там 5, поранено 15 осіб. А потім, ну, це Балицький, власне, сказав, що це житловий будинок, що це ніби цивільні були поранені. І ясно, що швидше за все і Рогов, і Балицький, вони заменшують, знижують кількість тих постраждалих, бо це їхня така постійна практика не договорювати, зменшувати в рази кількість тих, хто постраждав під час таких ударів, тим паче, якщо йдеться про пункт базування російських окупантів, чи воєнну їхню адміністрацію, чи щось подібне. Ну, да, знаєте, це називається, хотіли всі вискочити, що Рогов, що Балицький, і це називається неузгоджена позиція. З начальством треба було посоветуватися, що там писати за підсумками цього ураження. Ну, ми знаємо, що російська пропаганда, це, знаєте, така суміш божевільні витверезники і цирку. Чого там тільки не напишуть. Ну, тим часом продовжуються атаки ворожих об'єктів на окуповані території. За минулу ніч, поки що неофіційно, бачимо, що о 22:40 орієнтовно щось непогано прилетіло в Мелітополь. Близько півночі в окуповану Розівку
також щось прилетіло, там були потужні вибухи. І, як завжди, були артилерійські дуелі в районі енергодара Нікополя. З 23-ї години рашисти почали стріляти. Вони тепер стріляють просто з населеного пункту Кам'янка-Дніпровська. Пишуть військові, що там вони встановили установку «Град», гаубицю, самоходку якусь. І почали з 23-ї години гатити через водосховище. Але опів на першу вони отримали відповідь. І обстріл до ранку припинився зовсім. Тобто, мабуть, добряче отримали. На жаль, там з правого берегу пише військова адміністрація, що побили такі будинки, знову електромережі перебили, якийсь цивільний об'єкт, але поранених і загиблих, на щастя, в Нікополі немає. Напередодні там був один загиблий чоловік. Не було цієї ночі, не було обстрілу з ракет С-300 в бік Запоріжжя, хоча після другої години військові повідомили, що є активність пускових установок С-300 по Бердянському районі, щось вони там почали їздити. Десь опівночі заспокоїлися і дали відбій. Схоже, вони не наважилися робити залп, оскільки зрозуміли, що їх за ними слідкують і можуть накрити у разі зупинки підготовки до залпу. І такі прилітали з області, повідомлення тривожні спочатку, що начебто летять мопеди, шахеди іранські. Але за деякий час наші військові повідомили, що схоже наші мопеди летіли. І через годинку там десь почало бахкати у Севастополі і в інших місцях Криму. Я не знаю, чи пов'язані ці події, чи ні. Тим часом в рядах впливають такі факти, що просто треба, що треба розповісти. Там є кілька фотографій, такий собі рядовий Сергій з Ростова підписав контракт, десь там у серпні пішов в танкісти 136-ї бригади, яка дислокується в Дагестані. І 24 грудня до нього причепилися два дагестанці, мовляв, ти винен нам гроші. Причепилися вже не вперше. І почали погрожувати, що ми прийшлемо до твоєї матері дружини у Ростові своїх дагестанців. У відповідь рядовий Сергій дістав гранату і підірвав її. Сам загинув, дагестанці, на жаль, легко поранив. І там написано, там є рапорт, замполіт Гасанов такий складав довідку про цей інцидент. Він це все описав, як відбувалося, але старший командир перекреслив текст Гасанова і написав, «Это нікому не інтересно». Написав, що подорвався по халатності, а дагестанці після одужання написавши відправити на передову. Ось така вона нерушима дружба братських народів Російської Федерації, там як вона проявляється на фронті. Тим часом наші хлопці, вони тим, хто хоче здатися в полон, вони все ж таки допомагають. Є таке непогане відео, як до боєприпаси, який скидають з дрона, чіпляють листівки. Листівка у вигляді тисячної рубльової купюри, її обов'язково піднімуть. От летить боєприпас, підривається, а листівки там, хто живий лишився після підриву боєприпаса, можуть взяти цю тисячу рубльовку і почитати, як правильно здатися в полон українцям, за якими телефонами треба телефонувати. Ось такі приблизно у нас на фронті сьогодні події. Колего, дуже дякую за такий вичерпний репортаж, по суті, розповідь про те, що відбувається у Запорізькій області і, власне, на тимчасово окупованих територіях. Це особливо зараз важливо. Ми бачимо, наскільки активно триває там робота різних наших сил, сил спеціальних операцій, артилерії і розвідки. Відповідно, дуже-дуже віримо і сподіваємось в якнайшвидше звільнення усієї Запорізької області, всього нашого Приазов'я і Півдня. Дуже дякую за спілкування, за можливість почути новини із Запоріжжя.